У мальовничих лісах Бережанщини на початку минулого століття вкотре перетнулись історичні дороги турків та українців. Під час Першої світової війни Османська імперія була союзником Австро-Угорщини проти Росії. Наприкінці липня 1916 року 15-й корпус турецької армії, а це близько 40 тисяч солдатів та офіцерів, прибув на Галицький фронт. Турецькі підрозділи розташувались вздовж річки Золота Липа на південний захід від Бережан. Сусідами турків стали підрозділи українських січових стрільців. Турецьке військо виявилось дуже хоробрим, а його старшини були культурними європейцями, писали учасники тих подій. За час боїв у Галичині турки зарекомендували себе як стійкі та відважні вояки. Але і втрат вони зазнали чималих. Лише впродовж вересня 1916 року турецький корпус втратив 95 офіцерів та майже 7 тисяч солдатів. Багато поранених у боях померли в госпіталях Львова, Кракова, Відня. Ховали їх також на Галичині. До 1939 року турецькі кладовища доглядали та шанували. А потім на ці землі прийшла друга війна, з'явились інші могили та нова влада. За багато десятиліть турецькі поховання вкрила висока трава і понівечене каміння. Але людська пам'ять міцніша за крицю. Україно-турецькі відносини – це не лише романтична історія кохання найвизначнішого правителя Сходу 16 століття султана Сулеймана та української дівчини Насті Лісовської, яку світ знає як Роксолану. Дороги наших народів за багато десятків століть перетиналися неодноразово. Між нами було різне – велич та занепад, угоди про співпрацю та підступна зрада. Відвага, яка часами межувала з безумством та всеохоплюючий страх. Сьогодні українці та турки намагаються пам'ятати уроки історії, аби впевнено жити та сміливо йти у майбутнє. Колись польське, а тепер лемківське село Гутисько на Бережанщині, де повітря пахне різнотрав'ям, айстрами та медом. Тут люди, пам'ятаючи власну історію переселення, шанують пам'ять похованих у селі турецьких солдатів. У 2004-му, довідавшись про поховання земляків, сюди приїхали представники посольства Туреччини. Мар'ян Михайлишин, хата якого найближче до поховання, прийшов попередити гостей, що у траві є змії. Йому подякували і попросили допомогти. Чоловік не відмовив. Вони до мене звернулися, чи можете покусити. Я кажу, можу. А потім знову приїхали ще раз турки. І кажуть, можна порізати ті дерева, можна то все. Ну, я почав трохи займатися. І так я став, так би сказати, наглядачом. Але потім почалася реставрація 6 турецьких цвинтарів. Один знаходиться в Рогатині, другий в Пукові, третій в Верхній Липиці, четвертий на Лопушні, п'ятий тут на Гутиську, шостий в Мишищі. У Гутиську кладовище особливе. Тут поховані офіцери. Ось це могила турецького генерала. А ці кам'яні головні убори турецьких офіцерів колись були на кожному надгробку. Скільки їх, стільки й поховань. Ми нарахували 67. Турки поіменно знають усіх захоронених, тому в далеке українське село приїздять онуки і правнуки загиблих та померлих в Галичині військових. Представники турецького посольства, студенти, які навчаються в Україні, іноземні журналісти. Гостям у Гутиську завжди раді. Люди виховані, культурні. І з того всього, наприклад, що я бачив, наприклад, скільки їх приїжджало, ну то там, ну, прийде 8-10, чоловік 20, один-два курять, а то ніхто не курить. Ніхто не п'є. Люди культурні, ввічливі, такі, знаєте, ну, навіть не знаю, з ким їх порівняти. Що в нас на Україні таких людей дуже мало. Реставрують поховання за гроші Туреччини. Іноземці вдячні місцевим мешканцям за відновлені могили мусульман. Тому при потребі радо допомагають християнам. Наприклад, Пуків, там цвинтар знаходиться на горі. І коли прямо на території українського цвинтара. І коли, наприклад, турки почали реставрацію, то священник предложив, каже, ну поможіть нам що-небудь. І вони вирішили допомогти, вони дорогу висипали, вони виділили гроші на хрест. Тобто вони такі в тому відношенні, вони дуже мають содружество таке і не мають. Так, як би сказати, якісь противодії, якісь там нашої релігії там чи. Допомагали турки й громаді Гутиська. Пан Мар'ян згадує про гроші для місцевої школи і на облаштування цілющого джерела, воду з якого у селі називають срібною. Ніхто не знає, відколи б'є срібне джерело у Гутиську. Майже століття в цьому українському селі спочивають турецькі солдати. Вже 7 десятків років переселенці з Лемківщини називають Гутисько батьківщиною і згадують покинуті села в Польщі. В селі пам'ятають та поважають минуле, гідно живуть сьогодні та впевнено говорять про майбутнє.